Кольорова гама, бачите, однакова. Російський триколор тут аж ніяк не пасує. Два кольори, цього достатньо. Синій, жовтий. Це прапор, здається, Сашка Моторного. Воля або смерть. 3 роки тому. Цього дня на Майдан вийшли головно журналісти і їхні знайомі. Хтось з нашої редакції у своєму авто знайшов прапори, це був перший стяг нової революції. Але про це тоді ніхто й подумати не міг. Янукович, що офіційно не відмовився від асоціації з Євросоюзом, але Азаров уже розповідав про шкідливість кроків на Захід. Усе було ясно. Влада продала євромрію українців за 3 мільярдний російський кредит. Після роботи у паскудний дощик людей вийшло небагато. Танцювали і до хрипоти кричали, що Україна – це Європа. Скоріше з відчаю і без надії. Через годинку підтягнувся Беркут і опозиційні політики з мегафонами. Таким був перший день, а за ним – 3 роки боротьби, надії і крові. Це «Спецкор» і ми говоримо лише про головні події. Вітаю вас! З Ясинуватої по Авдіївці бойовики розмістили САУ у житлових кварталах і обстріляли промзону. Бої не вщухають по всій лінії фронту. Був в комі. Він полежав трохи в комі і помер. На крові. Політики при владі так і не покарали убивць Небесної Сотні. Третя річниця розстрілів Майдану без засуджених. Посвідчення дійсне. Ми не возимо інвалідів. Тактика за так. Атовці змусили по колу їздити маршрутника, який відмовив у проїзді легендарному медику Айдару. Сотні смертей, тисячі скалічених фізично і психологічно. Таку ціну українці заплатили за свободу. Сьогодні річниця Революції Гідності. Майдан вшановує загиблих. 3 роки тому українці вийшли на вулиці столиці. Такою була перша реакція на зрив Януковичем угоди про асоціацію з ЄС. Далі були пікети студентів, розгін і повноцінні бої на вулицях Старого Києва. Барикади у зріст людини, коктейлі Молотова, димові шашки і справжні кулі, які летіли у бік мітингарів. Стінка на стінку, озброєні силовики і тітушки та пікетувальники з камінням і феєрверками. 6 ранку. Майдан Незалежності, Хрещатик та прилеглі вулиці вже перекриті. Кінологи з собаками нишпирять біля машин, шукають вибухівку. Окрім поліції, чатують Нацгвардія, пожежники та швидкі. Правоохоронці не виключають провокацій та навіть терактів. На Хрещатику та Інститутській встановлюють металодетектори. Вже закрите метро, закрите. Ідіть та кричать. У столиці сьогодні посилені заходи безпеки. На вулицю вийшло 6 тисяч полісменів. Загалом по Україні за порядком буде слідкувати понад 18 тисяч правоохоронців. Ну а тут, у столиці, найбільше вони зосереджені саме на алеї Героїв Небесної Сотні та вище біля адміністрації президента. Усі заходи не випадкові. Біля меморіалу загиблим делегація на чолі з президентом. Вони кладуть квіти. На все про все 5 хвилин кордон та рамки зникають. Щойно вони їдуть. Згодом на Алею Небесної Сотні приходять друзі та родини загиблих. Біль їхньої втрати досі не вщух. Це мій чоловік. Олена Іванівна каже, на Майдан ходили всією родиною. Проте 18 лютого Анатолій пішов сам. Вона благала не йти. Напередодні чоловіку наснився пророчий сон, але він не послухав. Побили, дуже побили. І не знаю, хто його по п'ятках бив. Одрубали йому пальці на лівій руці. У мене є свідчення прокуратури, все в мене є. І він був в комі, він полежав трохи в комі і помер. У суди за нею вже ходить донька, бо щоразу там жінка непритомніє. Родичі просять нарешті провести розслідування та покарати винних. Нічого не зробили, що обіцяно було. Все зробили нам, да і все, а пам'ятника нема. Да. Це навіть громадська організація зробила. Треба було б розслідувати, якось, щоб розслідування йшло. А нам все обіцяють увесь цей період, але розслідування, воно десь на якомусь рівні торможення. Щойно прийшли родини, кілька колон так званих вкладників, які протестують біля Нацбанку, рушили повз меморіал та фотографії загиблих. Жоден не зупинився навіть поглядом. Ба більше, одна жінка витягнула плакат
і вигукувала заготовлені гасла. Я теж тут стояла. Чекайте пам'яті наших дітей. Ну, ідіть звідси. Небесну сотню, навіть оце місце святе, використовують в політичних інтригах різних. І сьогодні тисячі проплачених алкоголіків і бомжів тут проходили коло Небесної сотні. Жоден з них не перехрестився і не поклонився. Ми чули тільки брудну лайку. Сум, біль. Ж не проходить. Не скоро пройде, напевно. Вже до кінця віку будемо пам'ятати, будемо ці святі місця обходити. І будемо все робити, напевно, щоб їх не забували. Усього загинуло 107 активістів і ще понад 2,5 тисячі було травмовано. Але попри все це, вони вірять, ці жертви не були марними. Алхутінівська, Роман Сукач, спецкор, 2+2. 6 тисяч немітингувальників окопів. Саме стільки свого складу заділи силовики для охорони правопорядку у столиці до річниці Революції Гідності. Центр міста перекритий для автівок. Люди прийшли сьогодні на Майдани Незалежності віддати шану героям Небесної Сотні. Що зараз відбувається у середмісті? Чи спокійно там, запитаємо у Станіслава Фещенка. Він з нами наживо. Станіслав, вітаю. Скажи, будь ласка, чи спокійно зараз на Майдані? Що там відбувається? Власне, і що кажуть люди у третю річницю Революції Гідності? Добрий вечір. Зараз в ці хвилини на Майдані Незалежності відбувається зовсім невеличкий мітинг. Люди, звичайні бійці АТО, читають вірші, співають пісні, згадують добрим словом Революцію Гідності і не дуже добрим чиновладу. Але головні сьогодні все-таки це учасники тих буремних подій трирічної давнини та родичі загиблих активістів. Вони приїжджають з самого ранку з різних точок України та світу, ідуть на алею героїв Небесної Сотні до меморіалу, несуть лампадки і квіти, вшановують пам'ять загиблих, проявляють емоції. Ну, переважно це сльози. Мы все время были на Майдане, я как раз пришла попить чай. Видела, как начали разворачивать эти все стены, видела, как начали носить этих детей окровавленных. Дякуючи Богу, з моєї сотні ніхто один загинув, але з Конгресу українських націоналістів, але він був в іншій сотні. Добре знайомий так, Нігоян в мене і, як його фамілія, кучерявенький хлопчик. Обідно, больно. Что жизнь отдаю зря. Прости. Учасники тих подій 13-14 року згадують, як це було. Саме 21 листопада люди вперше зібралися на Майдані, аби висловити протест владі, яка вирішила припинити євроінтеграцію. 30 листопада на Майдані Незалежності Беркут жорстоко розігнав студентів. 1 грудня на вулиці Банковій уже розправився з тисячами мітингарів, які прийшли під адміністрацію президента. І найгарячіше було саме ось на цьому клаптику вулиці Інститутської, яку потім перейменували на алею Героїв Небесної Сотні. Родичі загиблих давно просять у влади поставити пам'ятник активістам Майдану загиблим. І от сьогодні ми спілкувалися з міністром культури України Євгеном Нищуком. Він сам активіст Майдану, бо в його голосом не сходив зі сцени. І от він розповів нам, але не про пам'ятник, а про музей Майдану. Уже зараз, в ці дні, влада вирішує, де саме буде розташований цей музей. Шукає місце для нього. Ми будемо мати конкретне місце. Звичайно, в епіцентрі тих подій, які були. І ми почнемо велику роботу по залученню українських міжнародних фахівців для того, щоб ми могли створити цей музей, дуже достойний, дуже сучасний. Мітинг на Майдані Незалежності поки що дуже маленький і спокійний. Чи розростеться він, невідомо, але люди після роботи прибувають, станції метро відкриті. Ми стежимо за ситуацією і будемо чекати, що буде далі. Студія. Дякую, колего. Станіслав Фощенко з Майдану у річницю Революції Гідності. В Авдіївці заклали перший камінь у створення Народного музею історії міста. Не просто камінь, а бруківку з Майдану. Він має нагадувати, що жителі Сходу так само творили Революцію Гідності, а майданівці, що приїжджали із Заходу і Сходу України на центральну площу столиці, нині пішли на фронт. Про тих, хто розпочав боротьбу за європейське майбутнє країни на Майдані і продовжує її зараз. Євгенія Цвітанська. 20 лютого
На вулиці Інститутській я взяла цього камінчика. Тут була краплинка крові, зараз вона вже трошки стерлась. Вона народилась у Сніжному. Поки її рідне місто в окупації, Олена служить у підрозділі, який нині боронить Авдіївську промзону. Такі заклики, що давайте ми цей Донбас віддамо, давайте ми Крим віддамо. Ну, це буде просто злочин, зрозумійте. Люди тут теж боролися. Проти тодішньої влади на Майдані боролось багато мешканців Донбасу, пригадує Олена, бо як ніхто відчували її тиск на собі. Я скажу, чого я вийшла. Бо я знала, хто такий Янукович, я знала, як він приходив до влади тут і що тут творилося. Я не хотіла, щоб це було у всій Україні. Бруківку шматочок Майдану передає Народному музею Авдіївки як символ підтримки місцевих патріотів. Це буде перший експонат. Історичний той вихід на площу, коли... І навіть коли був вже перший загиблий на Донецькому майдані, там теж було дуже багато авдіївських людей. В музеї Авдіївки в цей час транслюють фільм «Зима у вогні». Зараз місцеві жителі Авдіївки переглядають фільм про Майдан. Якщо війну кожен із них бачив вживу, то ці кадри більшість лише по телевізору. Я прослізилась. Це правда було жорстоко. Тутешня молодь, що живе на лінії фронту, розуміє, проти ворога воюють, що тоді, що зараз, заради них. И попадает снаряд чуть-чуть ниже твоего окна. Ты понимаешь, у тебя в голове проносится мысль: спасибо, что осталась живой. И тут же вопрос: для чего? А це вже передова Луганщини. Я йшов з тою метою, щоб вибити отих всіх хабанки, чиновників. Майданівець Юрій пройшов і пожежу у будинку профспілок, був у трагічні дні і на Грушевського, і на Інститутській. На Майдані, як приїхав перший раз, то велосипедна каска в мене була на чолі. Тепер його каска бойова, радіє. Країну може захищати не палицями, а автоматом. Чим мали, тим оборонялися. Зараз нормальна зброя. Майдан якраз і був початок війни. Україна хотіла вийти з-під впливу Росії. Після Майдану Володимир підписав контракт зі Збройними силами. Не про один зі своїх кроків не шкодує. Економічна ситуація там вже і погіршилася в деякій мірі, але тут скоріше історичний шанс вийти з-під впливу Росії. Червоно-чорні кольори на нігтях, тризуб на шиї, батьківщина в серці. На війні цю тендітну дівчину називають «Кнопка». Маленька і болюча. Вона могла б жити у Німеччині, але швидко повернулася від брата в Україну, коли розпочався Майдан. Хочу жити в Україні, але як європейська країна. Рік після Майдану чекала, коли у неї, як у дівчинки, з'явиться шанс служити в Збройних силах. Нині Інна – радіозв'язківець у 24-й залізній бригаді. Старт 255, виконую прийом. До війни Кнопка мала чоловіка і з ним познайомилась саме на Майдані. Дуже романтично, ну, це таки війна, профспілки. Але коли розпочалася війна, вона пішла на фронт, а він – від неї. Ну, він сказав, я не піду, бо я боюся, що мене вб'ють. Нині маму підтримує 8-річний син. Каже, мама на війні, я мужик в хаті. Каже, заради нього і продовжуватиме боротись за країну. І як почала цю справу, то варто довести до кінця. Такі кнопки побільше нам було б чудово. Євгенія Цивтанська, Микола Щиров, Спецкор, 2+2. Музей Майдану зведуть за адресою Алея Героїв Небесної Сотні. Про це заявив Петро Порошенко під час урочистостей до Дня Гідності і Свободи. Порошенко вручив державні нагороди учасникам АТО двом бійцям, які спершу були на Майдані, а згодом пішли воювати і загинули. Сергію Табалі та Андрію Снітку присвоїв звання Героя України посмертно. Обом хлопцям було по 18 років. Щодо меморіального комплексу революції, президент повідомив, що особисто дає розпорядження про виділення землі практично на Майдані Незалежності на колишній Інститутській. Попри те, що ділянка суперечлива, бо начебто є судові рішення про передачу її кільком власникам, зводитимуть його за благодійні кошти. Двоє бійців зазнали поранень під час бойових зіткнень із бойовиками. У штабі АТО відзначає, кількість обстрілів по всіх напрямках фронту значно скоротилася, але до тиші тут і справді дуже далеко, оскільки російські найманці не перестають гатити із забороненого калібру. Так, на Маріупольському напрямку вони випустили по позиціях військових 24 міни. Найбільше дісталося Водяному та Красногорівці. По ній, окрім мінометів, працював і ворожий танк. У секторі Донецьк ситуація не набагато краща. Під вогнем опинилися Зайцеве, Луганськ та Авдіївка. А на Луганському напрямку російські найманці навіть спробували атакувати наші позиції у Трьохізбинці, але бій терористи програли і були змушені тікати, залишаючи на полі бою свою зброю.
стрілецькі бої під прикриттям артилерії. Неподалік Новотроїцьку, що на південь від окупованого Донецька, минулої ночі понад годину тривав стрілецький бій. Росіяни стоять навпроти наших підрозділів, і вони прикривали відхід своєї диверсійної групи. І ще до того на ділянці фронту біля Петровського вибухали міни та рвалися снаряди. Там мали би стояти і стежити за дотриманням тиші інспектори ОБСЄ, але їх уже кілька днів на ділянці не бачили ні темною порою, ні вдень. До околиць окупованого Докучаєвська звідси лічені кілометри. Наші позиції ворог обстрілює як зі стрілецької зброї, так і з кулеметів. Вчора ввечері навіть був обстріляний наш спостережний пост в місті, де раніше відводилися наші війська. Передові позиції ворога взагалі видно неозброєним оком. Росіяни. А хто саме, ви знаєте, який підрозділ? По-моєму, 15-й. 15-й проти нас йде підрозділення. Слышали про него? Как раз разведка бою они постоянно проводят. Стоят они в стиле. На Докучаєвськ переходят. Росіяни, кажуть наші хлопці, стоять просто по інший бік поля. Началась на 12 часов стрілкотня. Ну, ми ждали до останнього, там час-два. Йшли, поки в нашу сторону почали летіти снаряди, пару вогів. Саме звідти, щойно на небі з'явились зорі, до українського опорника спробували підійти диверсанти. 4 чоловіка йшли. Рухались під прикриттям кулеметів. Група була невеликою, але біди ті гості могли наробити чимало і непоправної. Дерги оттуда заходять. Є відвлекаючий маневр. А туди стріляють, оттуда к нам заходять. Ми відповідь дали, ну буквально вже час, друг друга поперестрілювалися. От зараз зайдуть, тихо, по-мирному, зараз почнуть вирізати, але це нам не треба. Насправді, це одна із трьох ділянок фронту, про які у мінських паперах наприкінці літа 2016-го записали територія розведення сторін. І тут, біля Петровського, вже місяці зо два повинна була би панувати цілковита тиша. Проходила лінія розмежування, тут зробили, де відводили сили наші від прямого зіткнення з противником для того забезпечення якогось миру тут. Місія ОБСЄ були присутні. Бійці, що тримають тут фронт, зізнаються, великого бажання відходити не було, але відсунулись окупанти, залишились при своїх. Ми відвели, а не стоять, це неправильно. Не стоять? Звісно, не відподілі техніку. Надію, хоч і не надто велику, що тиша тут таки буде, покладали на інспекторів ОБСЄ. Для них навіть спеціальну позицію облаштували глибоко у землі з потужних бетонних блоків та укріплену деревом. Ви, як самі бачите, тут позиція доволі дуже добре, на славу, обладнана, але, судячи з усього, тут ніхто ні служби не несе. Місія ОБСЄ служба несе лише в світлу пору доби, десь до 16-ї години. Але останні 2-3 дня їх тут взагалі не помічають. Ночами, коли зазвичай у бойовиків найбільше руки чешуться постріляти, спостерігачів тут взагалі не було. Та кілька днів тому вони не з'явилися і вдень. Вчора і сьогодні також їх немає. Була це випадковість, чи хтось і щось знав наперед, нині стверджувати просто неможливо. Але вже у перший день, коли білі інспекторські позашляховики зникли з лінії розведення біля Петровського, у бік українських опорників полетіли і 120-міліметрові важкі міни, і 122-гі осколково-фугасні артилерійські снаряди. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор 2+2. За 150 тисяч гривень продали волонтери трон, створений з осколків мін та снарядів. Цей витвір мистецтва заважки 600 кілограмів зробили хлопці у зоні АТО. Залізне крісло оздоблене мінами, снарядами, осколками, кулеметними стрічками. Трон – своєрідна копія із серіалу «Гра престолів». Військові не дуже хотіли віддавати своє творіння, але волонтери переконали їх зробити це. Тож залізне крісло виставили перед Запорізькою ОДА. Виграв аукціон місцевий підприємець. Він же має купити за ці кошти тепловізор, камеру нічного бачення та автомобіль для бійців на передовій. Подарунки поїдуть в район Донецького аеропорту. Помста за маму Таню. У Чернігові атовці провчили нахабного водія, який напередодні відмовився взяти медика Айдару Тетяну Борисенко. Кілька десятків бійців із різних батів забили салон маршрутки на кінцевій зупинці і по колу каталися безкоштовно. Водій відмовити вже не зміг, тож кермував мовчки. Айдарівка Тетяна Борисенко пройшла полон, мала кілька контузій та поранень.
Один за одним вони заходять у маршрутку. У кожного посвідчення учасника бойових дій. Проїзд безкоштовний, кататимуться вони сьогодні до схочу. Хлопці не приховують, це помста за їхню відчайдушну побратимку. Якщо б мусив сказав би, я промовчав би. А ти бабі сказав, жінка, вона пішла воювати, а ти ні. Цього разу Тетяні Борисенко знайшлося місце у маршрутці. Сидяча і безкоштовно. У неї третя група інвалідності через поранення на передовій. Даються взнаки старі травми, яких зазнала ще в полоні бойовиків. Дізнається слова водія про куплене посвідчення, неабияк її обурили. Вона говорить, якої УБД ви понакупали. От, де ви їх набрали, що типа того, що була б ти моложе, я б повірив, що ти це воювала. Говорить, а так що, говорить, на першу групу не хватило денег. Водій мовчки везе пасажирів, на закиди не реагує. Це буде з кожною маршруткою. На кінцевій зупинці атовці разом із волонтерами розповідають водієві про маму Таню. Врешті чоловік вибачається. Кадри, як по інститутській, йшли наші мальчики під пулями і під щитами. І як під цими пулями? Вытаскивали этих пацанов. Ты видел эти кадры? Вот этих вытаскивали пацанов, это было. Ну просто я. Ну искренне извините, пожалуйста, так получилось, что может погорячился. Больше так не повторится. А не хочешь погорячиться где-то на востоке? На зустрічі з атовцями приїжджає керівництво по сервісу компанії-перевізника, що обслуговує цей маршрут. Виправдовувати водія не стали, підтвердили, що учасники бойових дій можуть їздити у Чернігові безкоштовно. Учасників АТО возять неограниченному кількості на кожному автомобілі, який працює по сервісу в інших підприємствах. Ограничення немає, тобто 5 чоловік, 10 чоловік, скільки захочуть, стільки не їдуть, безплатно. Всі водителі об этом знають. Ситуацію з Тетяною Борисенко називає людським фактором. Щоб більше таке не повторювалося, атовці просять у кожній маршрутці розмістити інформаційну листівку, хто має право на безкоштовний проїзд. На їхню думку, це зможе припинити постійну суперечку між водіями та пасажирами. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор 2+2. НАТО засуджує російську агресію та підтримує Україну. У Стамбулі завершили роботу парламентська асамблея Північно-Атлантичного альянсу. Свою підтримку Україні пообіцяв і турецький президент Реджеп Ердоган. Попри нещодавнє потепління відносин між Москвою та Анкарою. Олександр Загородний знає більше. Найдорожчий готель, найбільша зала, посилена охорона. У Стамбулі завершується парламентська асамблея НАТО. Сюди приїхали очільники з усіх європейських країн, зі Сполучених Штатів та Канади. Десятки важливих питань, серед яких війна тут, у сусідній Сирії, питання біженців, але українське питання чи не найперше. Власне, з нього і починає президент парламентської асамблеї НАТО. НАТО засуджує російську агресію проти України, окупацію Криму. Росія вторглася на схід України. Наш альянс залишає відкритими двері для нових членів, і мова не лише про Чорногорію. Турецький президент Ердоган частину своєї промови приділяє Україні. Він говорить однозначно і чітко. Туреччина підтримує цілісність нашої держави. Для нас від початку незмінним був принцип територіальної цілісності України. Ми відстежуємо ситуацію навколо прав кримських татар в Криму. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій мав сьогодні годинну зустріч із президентом Туреччини Ердоганом. Говорили про створення зони вільної торгівлі між двома країнами, про співпрацю в військово-промисловому виробництві, це виготовлення зброї. Але головне, каже Парубій, це те, що Туреччина, він це відчув, підтримує Україну. Чітко зазначив свою прихильність до територіальної цілісності України, до засудження російської агресії і висловив подальшу підтримку у вирішенні цього питання, звільненні української території від російських агресорів і недопустимість замовчування питання окупації Криму. Насамкінець Ердоган заявив, що він особливо уважно слідкує за подіями в Криму. Туреччина підтримує кримських татар. Водночас Туреччина не зніматиме морської блокади із Криму. Якщо раніше турецькі кораблі якось неофіційно, неформально заходили на територію порти Криму, то в майбутньому цього не буде. Стамбула, Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2. Колишній президент Франції Ніколя Саркозі йде з політики, принаймні, на якийсь час. Про своє рішення він оголосив після невдалого старту свого нового походу на Єлисейський палац. Саркозі, якого вважали потенційним кандидатом у президенти від правих, в перегонах наступного року, програв уже у внутрішньопартійних виборах. Він посів третє місце, поступившись двом колишнім прем'єр-міністрам Алену Жюпе та Франсуа Фійону. Саме останньому Саркозі висловив свою підтримку на майбутніх виборах і заявив, що відтепер більше часу збирається присвятити родині.
Ангела Меркель знову боротиметься за крісло федерального канцлера Німеччини уже вчетверте. Рішення, каже, далося їй складно, і часу на роздуми знадобилося чимало. Меркель прогнозує, на неї чекає найбільш жорстка виборча кампанія. Наступні вибори в Німеччині відбудуться восени 2017 року. За останніми опитуваннями, 55% німців виступають за наступну каденцію канцлерки. Меркель обіймає посаду з 2005 року. Я готова до виборчої кампанії, і вона дуже відрізнятиметься від попередніх, бо змінилася ситуація у суспільстві, а виборчі кампанії завжди визначаються суспільними настроями. Щодо п'ятого разу побачимо, зараз не стану відповідати, а то ми забіжимо наперед аж до виборів у 2025 році. Хто знає, чи ви ще тоді працюватимете? Шестеро українців загинули і троє травмовані внаслідок кривавої ДТП у російському Ростові-на-Дону. Про це повідомили тамтешні ЗМІ. Українські МЗС наразі перевіряють цю інформацію. За даними російських журналістів, мікроавтобус з українськими номерами врізався в КАМАЗ. Жертви та поранені, ймовірно, жителі окупованих територій, які прямували до Москви. Причина аварії поки що невідома. Наразі відомо, що троє з громадян, які постраждали, є громадянами України. Дані щодо громадянства загиблих осіб наразі уточнюються. Триває процес ідентифікації тіл. Немає поки що документального підтвердження громадянства України. Стрілянина на миколаївському авторинку. Покупець відмовився платити продавцеві за товар. Той викликав охорону. Уздрівши небезпеку, боржник кинувся тікати і відкрив вогонь по охоронцях. Одному влучив у живіт, іншому в ногу. Але вартові таки затримали стрільця. Свідки викликали поліцію та швидку. На щастя, зброя була травматичною, тож життю охоронців нині ніщо не загрожує. Несумлінному ж покупцю тепер світить до 7 років за ґратами. Поліція порушила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Наразі 35-річному зловмиснику, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за шахрайство, оголошено про підозру та затримано вилучений пістолет, на який у зловмисника не було дозвільних документів, та три гільзи та два заряджених патрони калібром 9 мм направлено на дослідження. Раби 21-го століття, півтора року у полоні. На Вінниччині поліція затримала родину ромів, яка змушувала жебракувати людину без ноги. Правоохоронці вже з'ясували, чоловік 12 років прожив у будинку-інтернаті. У листопаді 14-го поїхав до Вінниці у гості до свого брата. На вокзалі його знайшли цигани, обікрали, залякали і привезли до себе та використовували для заробітку. Жив як раб. З подробицями Анна Тітовська. Чоловік без ніг жебракував майже по всій Україні. Його щодня вивозили на трасу, забирали лише увечері. Так тривало півтора роки. 500 гривень на добу – це заробіток інваліда, забирали рабовласники. Бізнес належав родині ромів. На костелях ходив. Пекою то не тяжело, морозом то да. І коли така слякоть і ходиш по тому снігу. 60-річний Степан Штулько 12 років жив у Тиврівському будинку-інтернаті. Звідти підопічні мають право виходити за межі закладу. У нас відкрита установа, тому вони виходять в Тиврів, тому вони їдуть у Вінницю, і вони мають на це повне право. Коли він вже не повернувся, ми, звичайно, на третій день подали заяву в міліцію. Як з'ясувалось, інвалід поїхав до свого брата у Вінницю. Та на вокзалі його викрали цигани. У чоловіка відібрали паспорт та пенсійне посвідчення, аби не втік. Завели, забрали там мобілка, якась була в мене. Ну, пригрозили, щоб я там з ними їхав, там, щоб на них заробляв. От. Боявся, ну, вирватися не міг. Їх більше боявся, що бити будуть за те, що я скажу, що я там не хочу бути в них. Півтора року нещасний провів у циганському полоні, якось пожалівся на свою долю продавчині в селі, жінка заявила в поліцію. Тримали його в нелюдських умовах, кормили його вода, хліб, буває якась похльобка. Коли громадянин казав, що він відмовляється жебракувати на них, то вони постійно його били. Організаторів злочинного бізнесу затримали, відповідатимуть вони за статтею торгівля людьми. Інвалід знову повернувся до притулку, який став для нього вже другою домівкою. Тепер, каже, за його межі ні ногою. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, Спецкор, 2+2.
Літайте рейсами Аерофлоту на підлозі літака. Чорний тільник біля туалету авіалайнера. На рейсі до Парижа стюардам довелося вгамовити росіянина, що поводився неадекватно. П'яного пасажира вдалося скрутити і зв'язати ременями безпеки за руки та ноги і покласти у проході літака. Чоловік навіть скручений, не вгамовувався, проклинав усіх і погрожував льотчикам розправою. Тож до Парижа поціновувач дармового ербасного алкоголю летів не у кріслі, а на підлозі. Проте у тільнику. Считай последние свои минуты, как здесь работаешь, еще. Поверь мне, товары. Ты сильно сомневаешься, что ты от страха умрешь, ты? Я умру. Даже так. Гарного вечора і не забуваємо про тих, хто на фронті, і про тих, хто у шпиталях потребує нашої допомоги. Щастя!